Дорогі мої колеги, зазвичай я сиджу з вами на першому ряді чи другому ряді і записую. Але сьогоднішня ситуація, вона змусила мене звернутися до своїх друзів, до центру. Хочеться говорити антикризового, але, вибачайте, ну кризового, як на сьогодні виглядає, інформаційного центру. Ви знаєте, 12 років навчався у Харківській обласній спеціальній гімназії імені Королевка. Тепер він називається НВК. І ніколи не думав за своє життя, що мені доводиться втручатися, ну, допомагати рятувати мою рідну альма-матер, бо хочуть закрити дитячий садок, він юридичною мовою називається навчально-виховний, дошкільний підрозділ навчально-виховного комплексу. Як щойно ми слухали заступника директора департаменту, ну, вибачайте, скажу просто, вирішили економити, заощаджувати кошти на дітей. Знайшли статтю, так, на кому заощадити. На жаль, це питання не вирішено. Пишуть листи зараз до Ігор Ранін, пише і директор департаменту, і голова ради опікунів НВК імені Короленка пише. Всі зараз пишуть листи до урядовців, аби вони змінили статті бюджетного кодексу і фінансування могло бути продовжено. Але найстрашніше все ж таки, що заощаджують, знову ж таки, на дітях, не продумавши, куди їх далі відправляти. Особисто я запитував, а чим ви думали і куди ви думали відправляти цих дітей 1 вересня? Він сказав, що ми не знаємо, ми про це вам далі скажемо. Оце найстрашніше. Тепер ми представимо наших спікерів, наших гостей, які працюють з дітьми, у яких є діти. Ну, будемо зараз спілкуватися на те. Здравствуйте, дорогие друзья. Спасибо огромное, что откликнулись на наше приглашение. Проблема крайне серьезная. И вот призыв включать инклюзивное образование, да, он, как мне кажется, хорошим, но слишком преждевременным. Да. К этому, к сожалению, еще ничего не готово. Итак, сегодня у нас в гостях Мария Сушко, мама воспитанника, Елена Замета, также мама воспитанника, которая обучается в этом саду, в этой школе, Татьяна Гирялова, тифлопедагог. И Татьяна Костина, выпускница детского сада и... На скайп-связку еще у нас находится, нас чует. Да, нас слышит сейчас Елена Костина, также выпускница детского сада и гимназии для незрячих публика имени Короленко, и также победительница телешоу «Украина Майта». Я даю слово мамам нашим в первую очередь. Олена, вы кого выховываете, расскажите? Ну и, власне, что трапилось? Я виховую свого сина. Ой, мій син виховується в дошкільному підрозділі НВК імені Короленка. От, адміністрацію НВК було отримано листа від Харківської обласної державної адміністрації, департаменту науки та освіти про те, що Кабінетом міністрів України за рахунок субвенції не можуть фінансуватися дошкільні підрозділи навчально-виховних комплексів. Тобто про можливе закриття дошкільного підрозділу у структурі НВК імені Короленка. Це викликало занепокоєння у нас. До теперішнього часу ми впевнено відчуваючи підтримку та розуміння того, що діти-інваліди не обділені увагою держави, мали можливість спокійно працювати. Ми мали... Довіривши догляд, навчання та виховання наших дітей з обмеженими можливостями фахівцям навчально з виховного закладу для сліпих дітей та вадами зору. Я би хотіла сказати, що ми з великою благодарністю відносимося до нашим преподавателям, тифлопедагогам, дефектологам, які за дня в день працюють з нашими дітками, так обділеними. Мы хотим попросить всех, кого это касается, депутатов Верховного Совета, министров, министра образования, президента. Я не знаю, что нам делать. Но нам надо как-то объединяться и решать этот вопрос, потому что если уже обделяют детей, инвалидов, у которых не видят,
И, я не знаю, экономят на здоровье просто физическом, моральном детей. Вместо того, чтобы защищать и поддерживать, да, таких деток. А перед тем, как вот почне говорить Тетяна Олександрівна, вы знаете, есть разные педагоги, викладачі. Кожен з них, бо я спостерігав за цим, з гарячим серцем, по справді, щирістю до дітей, губляться, приголублюються в чаті. Да? А Таня привела свою дитину в дитячий садок і стала потім згодом здобула освіту, і вона стала педагогом. Таня. Зараз я хочу запропонувати вам переглянути невеличке відео. Ви бачите квіти? Ви бачите море? А наші діти позбавлені цього. Вони цей світ сприймають по-іншому, відчувають по-своєму. Зрозуміти, як живеться незрячій людині, неможливо, але допомогти їй може кожен з вас доброю справою, добрим словом. Для того, щоб наші діти з особливими потребами відчували себе повноцінними громадянами нашої країни і повноцінними громадянами суспільства, їм від народження потрібна, необхідна, кваліфікована допомога, як з боку медиків, так і з боку педагогів, які мають спеціальну освіту. Коли в сім'ї народжується сліпа дитина, для батьків це шок, це непорозуміння, це питання, чого, чого саме з нами, що нам робити далі, яка доля спіткає нашу дитину. Саме в цей період батьки потребують професійної поради та допомоги, а інколи просто розуміння. Все це до теперішнього часу вони могли отримати від спеціалістів пораду, консультацію спеціалістів нашого закладу. На сьогоднішній день в дошкільному закладі НВК виховується 15 дітей з різними складними патологіями зору. Створено дві різновікові групи
де здобувають освіту, повторюся, 15 вихованців віком від 3 до 7 років. Крім зорових патологій, у діток є декілька супутніх діагнозів, що ускладнює процес навчання і виховання. Маленькими, але спільними кроками разом з батьками ми впевнено рухаємося від простого до складного. Потрапляючи до нашого закладу, діти починають повніше пізнавати та відчувати навколишній світ, оскільки кожне слово педагога підкріплюється дією, супроводжується нею. Ми вчимо дітей компенсувати втрату зору збереженими аналізаторами, вчимо їх користуватися слухом, нюхом, смаковими відчуттями, тактильними відчуттями, розвиваємо мову, вчимо аналізувати почуте. На спеціальних заняттях діти отримують знання, уміння та навички, необхідні їм в повсякденному житті. І поступово вони відчувають впевненість в собі, в своїх силах. Ми розуміємо, що дитина з вадами зору – це насамперед дитина. Тому крім корекційних занять, їй надається можливість повноцінно, фізично та інтелектуально розвиватися, оскільки основне для розвитку дитини – це щоб вона була самостійною, набувала того ж життєвого опиту, по можливості, що і звичайна здорова дитина. За 33 роки існування нашого дошкільного закладу було випущено понад 200 випускників. Ці діти, колись вони були дітьми, зараз дорослі люди, стали видатними діячами, журналістами, спортсменами. Це єдиний заклад на сході України з цілодобовим перебуванням дітей. Він є і був майданчиком для наукових та пілотних експериментальних проєктів з виховання сліпих дітей. На базі нашого дошкільного закладу проходять практику спеціалісти-тифлопедагоги. Особливість нашого закладу, дошкільного підрозділу, полягає в тому, що ми знаходимося в самому серці, в структурі НВК. І це дає можливість тісно співпрацювати з початковою школою, що дозволяє підготувати дитину, підготувати її дошкільного навчання та інтегрувати її в соціум. Ми продовжимо тему. Важливо зараз було сказати, що цей заклад, він дійсно був першою планкою до загальноосвітньої програми, бо коли дитина приходить в перший клас, вона вже має вміти вдягатися, чистити зуби. От я коли ми готували прес-конференцію, мені вихователі розказували, що найскладніше виявляється навчити ковтати, навчити полоскати, вибачайте, рота, навчити чистити зуби. Одна з таких вихованок, ви сказали, вже випускниця цього і дитячого садка, і гімназії імені Короленка, і музичного училища наше, і переможеця національного телевізійного конкурсу «Україна має таланти 2» Олена Ковтун. Олена, ви чуєте нас? Лен, ви прийшли в 3 роки, 3 роки вам було, да, коли ви прийшли в дитячий садок? Розкажіть. Так, мені було 3 роки, коли я попала в цей дитячий садочок чудовий. От, і взагалі, я не знаю, якби не цей заклад, я взагалі не знаю, що би зі мною було, тому що мене навчили елементарно, навіть якби самообслуговуванню та елементарним, як кажуть, правилам. І правила поведінки нас вчили, як себе поводити з людьми, і музиці нас навчали. Ну, тобто, я не знаю взагалі, якби не цей садочок, я не знаю, яка б моя була подальша доля. Таня Костіна, випускниця гімназії імені Короленка, так само випускниця цього дитячого садка, випускниця Національного університету імені Каразіна, факультету іноземних мов. Таню, Я
та, которая получается после этого образования. То есть, я пришла в детский сад в 1980 году и закончила детский садик, закончила школу, поступила в университет имени Драгоманова, Каразина, потом закончила Драгоманова и сейчас преподаю этой в НВК. То, что касается закрытия детского сада, ну, это самое последнее, что могли бы сделать наши политики, наши властимущие. То есть это, ну, надо просто переступить последнюю черту, и надо просто не иметь сердца, совести и чести. Мы люди, про яку гідність ми можемо казати, коли ми у дітей відбираємо дитинство, коли ми відбираємо у дітей можливість навчитись зайняти нішу у цьому обществі, суспільстві. Не знаю, для мене це дуже трагічно, тому що все, що я вмію, це плод, це труд, кропотлива робота всіх, починаючи від сторожа і закінчуючи директором школи, або наоборот, як там, щоб субординацію не перепутати. Тобто всі люди вкладывали в мене частичку своєї душі. Я была сиротой, то есть и я получила в детском саду и в школе все то, что могли бы получить дети в семье, может быть, даже где-то и больше. А когда мы знаем, что да, сейчас трудное положение, мамы, папы вынуждены работать, и когда мама, папа приходят с работы, им хочется уже там отдохнуть и побыстрее этого ребенка накормить, обстирать, всех обслужить, конечно, и легче ребенка этого покормить. Ей легче ребенку это, за нее ребенка это что-то сделать, чем она будет стоять и ждать, пока ребенок это будет выполнять сам. А здесь есть люди, которые непосредственно, которым платит государство, которые представлены для этих деток, которые получили образование, которые умеют, могут, хотят, любят. И вот это все отнять, не знаю, люди схаменіться. Я сподіваюся, що люди схаменяться перед прес-конференцією, принаймні заступник директора департаменту освіти обіцяв, що голова обласної державної адміністрації докладе всіх зусиль, принаймні листи надіслані, але він там з журналістами поспілкувався, сюди не зайшов. Ну, будемо вірити, залишаємося при вірі. Колеги, ставте запитання. Якщо є питання, пожалуйста. Когда именно было получено письмо зловещее, и что там написано? Предупреждены о возможности увольнения или уже просто... Лист був отриманий від 8.06.2015 року. У листі було вказано, що Кабінет міністрів України від 14 січня 2015 року, номер 6, за рахунок субвенції, не може фінансувати дошкільні підрозділи навчально-виховних комплексів. У зв'язку з вищескладеним Департамент науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації попереджає про можливу зміну в організації праці навчально-виховних комплексів. Це ви би мали отримати ще у січні, скажімо, лютому, тому що тут, власне, з січня ця постанова прийнята, вам її надсилають через півроку, вже тоді, коли, по суті, вчителі це знаходяться в відпустці. Як ви вважаєте, чи не свідомо це було зроблено? Щоб не було такого ажіотажу, щоб відбувалася громадська думка, тому що ще ж діти тут ходять у школі, треба їх виганяти за це, у садику. Звісно. На жаль, враховуючи, мабуть, складну ситуацію в країні, може, хтось про наших дітей, мабуть, трішечки десь не врахували, може щось. Найстрашніше, що вони не думали, куди цих дітей відправляти. Ми це запитали, да, Світлана Васильівна, у заступника департаменту, запитали, куди в дітей. Лена, Таня, як ви вважаєте? Якби їх відправили у звичайні дитсадки, бо поговорювали, що зроблять інклюзивні групи, що б могло статися з цими дітьми? От ви, вибачайте, ну, будемо правду говорити, ви з сиротинців дуже прийшли. Дуже погано чути, я не до кінця. Що би було, Лена, якщо б відправили дітей в звичайні дитячі сади? Лена, Кухтур. Це виключно, тому що я взагалі не люблю. А якщо б
не было этого детского сада. Дело в том, что специфика обращения с такими детками, то есть с нами, это очень важно. В обычном детском саду, это свои дети, к сожалению, собственно, очень жестокие существа, и могла бы возникнуть и психологическая травма на всю жизнь, потому что, мало ли как, могли бы, допустим, побежать, конечно, все это. Я не знаю, я честно, когда услышала о том, что закрывается детский сад, я очень была возмущена, потому что, дело в том, что зрячие родители, допустим, обычные, дело в том, что очень сложно, не всегда, допустим, могут объяснить деткам, как нужно, допустим, даже себя обслуживать. Правильно говорилось о том, что им проще самим сделать все за ребенка. А как дальше в жизни этим деткам? Ведь все начинается, все это очень важно. Это, на самом деле. Я прошу прощения. Спасибо, Лена, спасибо. Вот смотрите. Из детского дома я вообще не умела даже ложку держать, как следует правильно. Меня научили всему, что я сейчас умею. Это очень-очень большая заслуга педагогов, преподавателей, воспитателей, нянечек, всех тех, кто работает в детском саду. Спасибо, Лена. Вот смотрите, самое главное мы хотим сказать. Мы не против инклюзивной освиты, мы за. Только, дорогие наши чиновники, сначала надо подготовить почву, чтобы был тифло-социальный супровід дитини від А до Я. Бо цей дитячий садок, він же не скільки для дітей, скільки для батьків. Тут же вчать саме, як дитину вчити годувати, як дитину вчити вдягатися і так далі. Я правильно кажу? Так, да, звісно, дуже важливо. Уточнення, ви сказали 15 дітей да. В дитинському саду, так? Да? Це всі діти харківчані або є і з Харківської області? І як діти попадають в такий унікальний дитячий сад? Ну, за 33 роки існування дошкільного закладу, дошкільного підрозділу, в ньому навчалися діти з 15 областей України. На сьогодні з Радянського Союзу був минулого навчались діти також. З Росії, не тільки. На сьогоднішній день є діти з інших міст, з області і з інших міст. Є Суми. Є Западна Україна, діти, то є зі Львова. А як ж ці діти, як відбувається? То бажання батьків чи яким чином? Що можна? Ну, бажання батьків і все-таки місцеві органи здравоохранення, охорони здоров'я мають таку інформацію про дошкільний заклад, про такі заклади і повинні посприяти, підказати батькам, куди звертатися після проходження медико-педагогічної комісії, огляду спеціалістами. Якщо діти з інших міст, то пишеться лист нашому керівнику, нашому губернатору про можливість, чи можуть вони взяти на навчання наших діток. По Харьковской области. По Харьковской области больше всего? Да. Из них в Харькове заявлено? Нет, неизвестно это нам. Давайте мы не будем расписываться, скажем, по Харьковской области. 8 чего, простите? 8 чего? Десятков, которые отримали подобные листы. Да, да. Тут же надо еще там говорить, что у родителей очень низкая культура по обращению в детских садах. Они, как правило, могут до первого, второго класса, может до первого, второго класса тримати дитину у себя дома и не отпускать. Дуже мало людей зважується, батьків зважується відправляти в навчання. Це дуже небезпечно. Есть еще вопрос, там я сейчас... Скажите, пожалуйста, там есть... У меня как раз уточнение к родителям, да, сколько лет вашим деткам, когда вы выходили в этот детский сад, чему они успели научиться за это время, и вот как вы восприняли эту новость, да, и как бы изменилась ваша жизнь, если сад действительно позволит. Моему сыну 5 лет исполнилось в апреле, он попал в детский садик, вот он ходит в детский садик годик,
То есть за год он самостоятельно научился одеваться, кушать сам, мыть посуду, убирать за собой, подметать. Такие социальные моменты в общении, как все, кто бы ни зашел, здравствуйте, спасибо, пожалуйста, проходите, пожалуйста, я вам отодвину стул. То есть это на самом деле, когда ты попадаешь в, да, в какое-то незнакомое место, да, в общество, это очень важно, да, потому что по этим первым азам, да, знакомства, общения, люди начинают также относиться к человеку, да, то есть знакомство постепенно. И для меня, допустим, у моего ребенка очень сложное заболевание, онкология, опухоль зрительного пути. То есть он с 2,5 лет, у него зрение 5%, сейчас, к сожалению, у него 1%. Мы проходили лечение в Германии, химиокурс, протокол химиотерапии, который длился 2 года. То есть ребенок был в изоляции 2 года, ему из-за медикаментозного иммунодефицита нельзя было вообще общаться ни с детьми, ни с кем, чтобы не заразиться никаким заболеванием. И я хочу сказать, когда он попал в детский садик, это он идет каждое утро как на праздник. Он вечером ложится спать, всем желает спокойной ночи, перечисляет всех воспитателей, кто сегодня был, рассказывает, что он делает, приносит поделки. Ну, в общем, это праздник для таких особенных детей. И это Максим. И это будет действительно, как бы, для детей в первую очередь, для родителей, это, ну, ломаются жизни. То есть, если ребенок в садик не ходит, я должна проводить с ним время. Что с ним делать? Никакого у меня специального образования, да, ни методики, я не знаю, ничего. Я не знаю, что делать. Как дальше? То есть вот этот год, все, что он научился за этот год, получается, ну, ушло, уйдет в никуда. Таня, скажіть, будь ласка, у вас були випадки, коли діти приходили із звичайних дитячих садків? Тобто, ну, батьки думали, та ладно, відправимо у себе десь в селі, у містечку, у дитячий садок. А що далі було? Були такі? Так, були такі випадки, коли діти приходили зі звичайного дитячого садочку, не вміючи не взуватися, не одягатися, тобто не виконуючи елементарні правила самообслуговування, не вміли спілкуватися, тримати ложку, тобто не виконуючи елементарні вимоги. Ну, тобто, ви розумієте, що звичайні діти все наслідують. Наші діти цього робити не можуть, їх потрібно цьому навчити. Ну, на сьогоднішній день хватало. Є ще вопрос. Можна ли, Володя, може бути к тебе, можна ли допомагати, скажімо так, обходя государство? Ми прекрасно знаємо, що общество зараз достатньо активно, відзивчиво, і може ли це заведення существувати за счет спонсорської допомоги? Дивіться, є різноманітні громадські організації, вони видають гранти, але там є яка штука, що це не є постійною основою. Тут є державне забезпечення і тут є послідовне навчання. Так? Тобто тут немає такого, що сьогодні гроші є, а завтра немає. Звісно, громадські організації, так, дошкільні, вони якісь нетрадиційні програми беруть, якісь навчання і так далі. Так? Але тут державний компонент і державне фінансування. Звісно, можна допомагати. Є розрахунковий рахунок НВК імені Короленка, і можна туди спокійно спрямовувати свої кошти. Не можна приносити там просто так, чи їжу, чи ще щось-небудь, бо це є дитячий заклад, є там всякі норми і так далі. Так. Так, так, так. А есть понимание, какие следующие шаги можно сделать вообще? Мы уже услышали, да, представителя власти. Возможно, он не того уровня, чтобы подать какую-то компетентную ответ. Ну, зараз просто направляються листи до адміністрації президента, до уряду України, до Сушкевича, омбудсмена з прав інвалідів. Ну, намагається зараз усіх боків батьки штурмувати. Це взагалі, ви знаєте, оця ініціатива пішла від батьків. Вони звернулися до мене, звернулися до моїх колег. І, ну, так воно стається. А що робити? Це батьки мають штовхати. Може, якісь масові акції, ну, пікет. Ну, подождіть.
Да ну неужели же мы живем в таком государстве, что мы должны решать все посредством пикетов? Да, конечно, вы не поняли. Не, ну, конечно. Ну мы же не интеллигенция Зимбабве, ну мы же все-таки... Ну вы просто посмотрите на задний план. Вот сидят наши дети. Вот наши дети. Как с ними идти на пикет? Если это ни о чем никому не говорит, то это... Ну, подивимося, як будуть розвиватися. Ну, почтенные журналісти, сделайте так, чтобы нас увидели. Ми готові. Для сотрудничества, пожалуйста. Ось хочеться подякувати всіх колег, тому що дійсно спілкувалися. Люди небайдужі, дуже дякуємо. І ще раз Таня на фамілію, цю завжди забула. Тетяна Гірява. Давайте переводити тоді в неофіційне спілкування. Я всім дякую. Лена, якщо ти нас чуєш, тобі дякую. Ну і будемо всім триматися. Да, успіхів, много. Дякуємо вам большое. Спасибо. Спасибо. Спасибо вам велике. Все буде гаразд. Можете не хвилювати. Дякую. Ваш контакт мій телефон. 066-330-52-21. Спасибо, что держали мою телефону. Thank you.